наше рішення, кожен наше рішення. Ми паузу зробили з поваги до наших гостей. Отож, ми вітаємо молодого, красивого тренера та спортсмена Андрія Денищука. Ви вже, напевно, бачили, це книга «Тхай-кван-до. Шлях до чорного поясу». Ну, кілька слів загальних. Тхай-кван-до виникло близько 2000 років тому, початок у 1955 році зі мистецтва ноги та руки. Ви знаєте краще за мене, принаймні спортсмени та тхай-кван-дисти, можливо, на відміну від присутніх журналістів, що це не тільки спорт, не тільки в книжці. Андрій Денищук, він у нас наймолодший чемпіон Європи, він у нас наймолодший володар 4-го дану чорного поясу тхай-кван-до ІТФ. Просто тренер, спортсмен. Голова Івано-Франківського обласного ОСВ Всеукраїнської асоціації тхай-кван-до ІТФ, магістр фізичної культури та спорту, аспірант кафедри фізичної реабілітації факультету фізичного виховання і спорту, я трошки приглядаю дорогі назви Прикарпатського університету. Це все загальні назви. Але коли я вперше побачила книжку «Шлях до чорного поясу», я подумала, що це автобіографія. Тут немає автобіографії. Тому перше запитання, хто він такий, але вже до самого автора. Значить, для початку хотів би подякувати всім присутнім за те, що прийшли, підтримали мене. Ця книжка – це робота, скажімо так, дуже довга, велася на цій книжці. І не хочу дуже про це багато розказувати. Скажу так, що тхай-кван-до почав займатися у 2006 році. Перший мій тренер – це майстер. Сьомий дан з Північної Кореї Хо Кон Сі. Тому якусь базу, певно, він мені дав, залишив, і на основі цієї бази я міг далі рухатися, тому можу спортувати його. Тому такі нюанси. Я багато чому завдячую йому, тому що техніка тхай-кван-до, вона є оригінальною, вона відрізняє тхай-кван-до і всі інші види спорту. Вона відрізняє від карате, від інших. Тому ці бази, які мені були задані, цього достатньо. Всі ті регалії, які там є, це ще потрібно підтверджувати, працювати далі мені. Тому що я вважаю, що це є велика височина. Я буду рухатися далі. І то, що досягнуто, це тільки крок. А треба робити далі наступне. Дякуємо, Андрій. Наша друга тапка. У школі вона починає з читання, з писання, ще щось. Тому ця книжка – це свого роду генерації. І в основному, звичайно, вона орієнтація йде на нашу всеукраїнську асоціацію своїх семінарах і різних інших подіях нашої федерації. Багато фотографій. Вирізняє книжку те, що це не схематичні варіанти, однотипні і свої. Кілька слів про це, будь ласка. Ну так, ми зроблені, скажімо так, вживу, це дійсно не схематичні малюнки, понад 1000. Звичайно, книжка є максимально спрощена, я ще раз говорю, максимально спрощена, щоб... Іваню Костак. Вставай. Вставай, будь ласка, ми поаплодуємо. Я також хочу поговорити на цих любителів спорту, тхай-кван-до, на цьому інтересному мероприятии. Сьогодні знайомлюся з книгою Андрія Денищука. Это очень кстати, так как по всей Украине сейчас проходят аттестации, семинары. Эта книга даст возможность юным спортсменам справиться с тем важнейшим заданием, которые будут сдавать помимо участия на семинарах, аттестациях. Поэтому в спорте не только важна практика и теория духовной составляющейся. И еще очень важно, что эта книга написана на украинском языке. Мне всегда приятно приезжать в Ивано-Франковск и видеть, как интенсивно развивается федерация тхай-кван-до. Хочу пожелать нашей команде Денищук удачи, и пусть вот эти первые шаги приведут их команду к успеху. Спасибо. Влучно
помітив, що книжка, ми її таки називаємо, перша книжка про корейське мистецтво бойове українською мовою. Є російською мовою, зустрічу з Данищук Тім, що замовили книги з Молдови. Я кажу, а будуть користуватися зображеннями і тим, що ну, є ще якісь з'являються замовлення. Інший зараз теж розуміє сьогодні в цьому залі, що для своєї федерації одна вартість, для всіх інших вартість буде набагато більше на розвиток рідної федерації тайквондо. Перейдемо на англійську мову. Чи щось налякало, чи щось насторожило, з якими труднощами, чи все настільки гладко, що відчув? Звичайно, книжку видати дуже важко, я це можу переконався. Це дуже велика є праця, це дуже велика. Якийсь певний досвід вже в такій справі є. Я не можу сказати, що це легкий досвід. Скажіть, будь ласка, в кого із нашої аудиторії є ще запитання? Ми продовжимо наші формальні вправи. Мені були. Ну, був якийсь там відбір. І, тобто, не всі могли попасти в цю книжку. Ну, взагалі, нічого складного не було. Тобто ви працювали так, як на змаганнях, показували свій комплекс, ну, тобто, ще одну подію. Ваше движення в інших федераціях, чи це тільки обмежено в вашій федерації? Я розумію запитання до Андрія. Що я спрощено, я вважаю, що вона підійде для всіх федерацій. В мероприятиях они все знают, что откуда это произошло, что Юджинхуа и мы в этой организации выступаем на всех уровнях соревнований, чемпионат Европы, мира и пока. Тэквондо, которое было выпущено еще при генерале. Есть. Да. И вот насколько важный, очень важный вопрос. Знаешь, у нас проще вариант. И в принципе никакой разницы там нет. Так. И кто это придумал? Генерал. Ще за того і назвав. Дякую. Я хотіла поділитися. Я як чоловік, який займається тайквондо вже майже 30 років, аналізував цю книгу, вже успів. У мене вопрос к Андрію. Наскільки близько к желанню? Я про це мрію, звичайно. Але це праця, ну, це одна людина, це дуже важко зробити. Я бачу тільки в школах на уроках, закрили портфель і тому це, ну, ця книжка дуже ну, важлива навіть в цей час тим, що це є, є альтернатива сим-гаджетам, ну, почитати книги. Приємно, що навесні, буквально пару місяців назад, до мене Андрій звернувся і каже, я би хотів займатися науковою діяльністю в плані певних речей, які можна зробити для наших людей, для нашого суспільства і так далі. Я з приємністю ще згодився, і він мені сказав тільки одну річ, яка мене дуже зразу зацікавила. Він сказав, що він займається тайквондо, хоча для мене, як для професора, я в тому є трохи далекий. Але мене це зацікавило, тим більше я просто хочу сказати, що я в березні, я в 3 місяці був в Нью-Йорку, і я вже надзвичайно багато і часто буваю в Штатах. І я бачив, що цей метод дуже має широке розповсюдження. Люди на різних континентах займаються цим видом спорту, і це мені було приємно. І я як професор повторяю, мені дуже було зараз приємно бачити, я кинув все, і хоча сьогодні субота, вихідний день, я кинув все і приїхав, щоб привітати його, Андрія, з таким успішним виданням цієї книжки. Бо я чудово розумію, що сьогодні видати книгу – це не просто пройтися по 100 метрів в Івано-Франківську. Це надзвичайно тяжка праця, це скрупульозна праця, її треба систематизувати, треба показати, щоб вона була читабельна, щоб вона була актуальна, щоб вона в тій чи іншій мірі допомагала дітям або людям, які хочуть займатися цим видом спорту, досягнення певних завдань. Сам вхід цієї книжки мені надзвичайно от президента Міжнародної федерації тайквондо подобається така фраза. Не спішіть за чорними поясами та високими данами, а поспішайте здобути більше знань та навичок. Та людина, яка щось здобуває, яка щось хоче зробити, вона рано чи пізно осягне ту мету, ради чого вона і прийшла в той вид спорту, в науку і так далі. І мені в цьому плані дуже цікаво, і я, Андрій, радий, що ти в мене зараз аспірант, якщо дай Бог, за 3 роки захистиш звання і будеш мати доктора філософії,
А доктор філософії, знаєте, це працівник вищої школи, він може пропонувати ці свої знання і молодим поколінням, і так далі. І це дуже приємно, що в нього є така гарна, чудова мета. Знаєте, кажуть в народі такі, я в одному із, до речі, в одному із шкіл тхеквондо в Нью-Йорку, я зайшов, там, правда, на англійській мові, я трошки англійську мову знаю, і ось там таке було написано слова, що якщо маєш мету, біжи до неї, якщо не годен бігти, то йди до неї, якщо не можеш йти, то повзи до неї, а якщо не можеш і повзти, то хоч ляж в тому напрямі і лежи. І от в цьому плані якраз Андрій, він має мету, він хоче щось досягти, він вже багато досяг, я йому в цьому плані можу сказати, дякую, молодець, успіхів тобі в дальнішій своїй праці і так далі. От. І разом з тим, це те, що він робить корисну справу, і я дуже приємно. Я думаю, що я сьогодні йду на таку презентацію книги, але буде 5-10 чоловік. Але повний зал, це, повірте мені, про щось говорить. І я радий і дякую, Андрію, ще раз тобі за те, що ти отаку зумів, ще не почавшись, навіть писати дисертаційне дослідження, ти вже маєш такі підручники. Це рахуєш, ти вже маєш 5 балів із 10 тому, що в тебе в житті все буде успішно. Тож, успіхи, себе захистити, любиму дружину, дітей на вулиці, якщо не дай Бог щось там. Спортсмени, тренери, батьки всіх тих людей, які сьогодні зібрались тут, які не байдужі спорт і здоровий спосіб життя. Ви знаєте, заходячи сюди на четвертий поверх, я якось сплинув, зайшов в ресторан, питаюся, давно я не був в цьому готелі. От, заходжу, кажу, а де наші спортсмени? Ні, то спортсмени, то презентація книги. Я кажу, дівчата, щоб ви знали, для того, щоб спортсмен був успішний, він повинен бути розумний, він повинен добре вчитись, тому що перемагає, перше це спортсмен, головою думаючи, а потім є руки, ноги і так далі. Тому тут якраз зібралися ті люди, які думають про майбутнє. Мені, звичайно, приємно, що є молодий сьогодні керівник федерації. Да, вона сьогодні ще не Олімпійська федерація, але, знаєте, в житті дуже швидко все міняється. І я впевнений, що і ви будете мати можливість представляти цю область, державу і також на Олімпійських іграх. Але до цього треба йти пройти певний шлях. Який би він не був складний, тернистий, з крутими поворотами, знаєте, тільки перемагає той, як сказали поговірці, хто хоче, хто має бажання, хто має силу волі, хто має дух. Тому що стати спортсменом високого рівня, надзвичайно складно. Тільки перемагає той, хто відмовляється від деяких тих забаганок, які є сьогодні життєві. Це є один із засновників Міжнародного олімпійського комітету. І в 1896 році разом такі гарні слова не можна не подавати. Виявляється, спортсмени. Як звати? Едуард. Едуард. Так, пошли. Женя, ты слышишь, что вы делаете?